Підкрики, ганьба, шквал образ та з напруженням емоцій, які ледь не переросли в бійку. Я не подаю по четвергам, родной, іди гуляй. Я не подаю по четвергам, на. Отдай бумаги. На, иди, на тебе 50 копеек, иди гуляй, на. Пройшла позачергова сесія Седнівської селищної ради. Головне питання – звіт голови Сергія Маслова, який, м'яко кажучи, не вразив. Спочатку була озвучена поточна робота до деталей, але без конкретного результату для людей. Створена інвентаризаційну комісію, розроблено електронні ключі та підписи. Інвентаризовано такі округи, як Макішевський, Великодишевський та Чернівський, та заклади культури і освіти на цих територіях. Створено та розроблено статути та положення для відповідних комунальних закладів. Створено та розроблено статути та положення для Центру надання культурних послуг. Надіслані листи на Мінцифри. Далі пішли просто статистичні дані. На території Великодирчинського старостинського округу земель сільськогосподарського призначення налічується 1292 га. З них рилля 651 га, сінажаті 382 га, посовіч 239 гектар. Не дивно, що питань до голови і до, і після звіту було безліч. Як приклад, 10 місяців майже півсотні дворів в Седніві без води. Це екологічна і ендогенна катастрофа, я так вважаю. Ми не можемо попити, помитися, худобу напоїти. 10 місяців можна було щось зробити для того, щоб якесь вирішити питання. То щоб голова нам зараз піднявся і конкретно сказав, коли це все буде діло вирішено. Якщо в течение двох недель не буде нічого, якого движника от там по нашим вулицям, я вас предупрежу, я сама вийду на ту дорогу, от уже ще однодумець знайшовся, я вийду, встану там. І поки не буде ніякого рішення. Зараз ведеться перемовини з європейськими. Далі щодо виділення землі, які, на думку депутатів, відбуваються непрозоро і протизаконно. Тому й було озвучено пропозицію щодо накладення мораторію на земельні питання. Від групи депутатів поступила ініціатива про включення питання про встановлення мораторію на надання дозволів на розробку технічної документації землеустрою. Але Сергій Маслов пропозицію відхилив одноосібно, навіть не поставивши її на голосування. Мотивував правилами діловодства. Правила діловодства і правила оформлення документів і їхнього подання. Зверніть увагу, будь ласка, що він не хоче ставити в порядок денний питання щодо призупинення видання землі. Загалом депутатський корпус вказував на безліч господарських недоопрацювань з боку селищного голови. Я вам неодноразово казав, Сергій Миколайович, оці всі ваші починання, вони гарні, і кінофільми там, і так далі, але треба робити роботу основну. По громаді. Треба робити роботу в громаді, щоб люди бачили, що конкретно є селищна голова, який не фільми крутить і проїжджає по селах, там дивиться щось, а робить конкретно Сергій Миколайович роботу. Тому не дивно, що заслухавши звіт і прийнявши його за основу, депутати внесли правку про визнання роботи Сергія Маслова незадовільною. Визнати незадовільною. І тут почалося. Ніяких поправок не треба. Це було порушення законів, ніяких поправок не треба. Сам Сергій Маслов і його однодумці спочатку просто забороняли вносити правку. Ми маємо право внести пропозицію. Ви маєте право пропозицію вносити до початку голосування. Давайте поставимо голосування. Немає порядку денного такого. Немає порядку денного такого. Визнання незадовільної роботи. Рішати повинна Рада. Рада рішати. Відверто говорячи, абсурдні речі з точки зору чинного законодавства. Комісії ніхто не розглядав ваше рішення. Ви самі написали зараз на колінях. І хочете. Ви маєте право, але ви, якщо буде знову подавати вчасно по термінам. Депутат може внести зміни до проекту рішення? Слідуючий, відповідь, так чи ні? Так чи все? Що? Не може? Цікаво, що голова Чернігівської районної ради, до якої входить із Седнів, самоусунувся від діалогу, спокійно спостерігаючи за паплюженням законодавства. Відповідь на питання, чи може депутат вносити правку, була наступною.
я не просив слова. Я коли просив слова, я Тому, коли депутати побачили, що Сергій Маслов не збирається далі вести сесію і ставити правку на голосування. Я маю повне право внести поправку. Я вніс поправку. Давайте голосувати за поправку. Був знайдений інший законний шлях. Прийняти за основу, і зараз кожен депутат може внести пропозиції щодо зміни до проєкту рішення. Якщо головуючий відмовляється ставити і далі проводити розгляд цього питання, тобто він невмотивовано відмовляється від ведення сесії, то у разі невмотивованого ведення сесії сесію продовжує вести секретар селищної ради. Тоді команда селищного голови вибрала силовий варіант дій. Ось так. Поправок немає. Це вже нагадує демократію середньовіччя. Іди відсюди. Бумаги, документи дай. Хто ти такий? Документи. Хто ти такий? А дай документи. Іди гуляй. Гуляй, іди. А чого ви бігаєте переді мною з кулаками? Я вам з кулаками. А чого ви скачете переді мною? Я не скачу переді мною. Скачете. З боями депутатам все-таки вдалося довести, що правки є і їх підтримує більшість. 12 за. Один утримався. 12 за? Да. Я, прийнято. Рішення прийнято. Не рішення, за поправка. Поправка прийнята. 12 за. Один значить, утримався. Поправка до проєкту рішення прийнята. Загалом 13 з 22 депутатів проголосували за рішення щодо незадовільної роботи голови, а в Седнєві ми вкотре побачили кризу керівного менеджменту. Громада просто іде за течією популізму та некомпетентності. Питання тарифів, благоустрою, освіти і багато-багато інших сьогодні з подачі селищного голови відходять в нікуди, а з часом боляче вдарять по кожному жителю об'єднання.